Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. На початку коротко про головне. До Миколаєва приїхав автобус-привид. Національна поліція шукає до нього найкращого водія. 11-річна дівчинка плете з футболок килимки для військовослужбовців на сході. Про ці та інші події більш докладно. У Миколаєві побував автобус-привид. Авто, що їде без водія, у рамках соціальної програми «Керуй» привезла до нашого міста Національна поліція України. Поліцейські шукають кращого водія. Миколаїв став третім містом в Україні, куди завітав автобус-привід. І де поліцейські будуть шукати йому найкращого водія. Чому саме автобус-привід? Тому що він для нас став символом безвідповідальності, некерованості. Якщо ви побачите, як він пересувається, то ви в ньому не побачите водія. Саме задум такий, що таким автобусом-монстром на дорозі може стати будь-який транспортний засіб, який виїхав на дорогу і має у себе за кермом некерованого або невідповідального водія. Великі чорні руки на кермі, що нависає над лобовим склом. По боках розірвані автомобільні шини та частина автівок. Так виглядає автобус-привид. І він шукає свого водія в кожному місті, куди завітає. У Миколаєві ним стала жінка Людмила Пух. Їй вручили відзнаку. А її онуці Ангеліні доручили прикріпити на лобове скло автобуса-привида наліпку «Найкращий водій Людмила Пух». Я дякую всім тим, хто зберігає вірність правилам дорожнього руху і свідомого водіння. 70-річна Людмила Пов зараз на пенсії, але й досі за кермом. Має 40 років водійського стажу. Кермувала вантажівками. Каже, мріяла з дитинства стати водієм. А коли прийшла влаштовуватись на роботу до автопідприємства, її не хотіли брати. Я прийшла, була маленька, худенька, на мене подивилися, не хотіли навіть мене брати. Куди? Куди ми її візьмемо, куди ми її посадимо? А я плачу і просюся, візьміть і все. Бабачте, ви не пожалкуєте. Людмила Пов за роки роботи отримала 4 водійські категорії. Їй присвоєно найвищу кваліфікацію водій першого класу. Каже, пишається і цією нагородою. Це дуже, дуже велика нагорода для мене. Я дякую за нагороди. А водіям хочу побажати, щоб були уважні на дорогах і поважали один до одного, уступали. Якщо навіть і хтось там і нарушив, а ти прав, уступи лучше, хай буде так. Ну, щоб не було аварій, не було смертей, не було, бо кожного жде дома сім'я, і діти, і внуки. Організатори дали змогу бажаючим з допомогою спеціальних окулярів побути на місці п'яного водія. Потрібно було пройтися прямою та хвилястою лінією і не збитися зі шляху. Наступним містом, куди рушить автобус, привид шукати кращого водія, стане Хмельницький. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. 11-річна Лідія Немолій плете килимки зі старих футболок та відправляє їх на схід для військовослужбовців. Плести килимки з одягу Ліду навчила мама Юлія Немолій. Ми купили в секонд-хенді такі величезні футболки і... Мама їх різала, і я плила. Мама мене навчила. Перша партія килимків – 15 штук вже у військових на сході. Ліда зробила на своїй сторінці у Фейсбуці пост, в якому просить, якщо є старі футболки, заносити на волонтерський пост на автовокзалі. Тут треба не перепутати, тому що там є коса одна сторона, друга сторона, і потрібно через них петельки робити. І потрібно перепутатися, тому що із-за цього може не килимок не получиться, а гніздо. Волонтерством Лідія займається з 6 рочків. Навіть має позивний. Волонтерським постом мама мені назвала «Моя мишечка». Військові підхопили і всі мене назвали мишкою. Чергуючи на волонтерському посту разом із мамою, з маличку спілкується із військовослужбовцями та допомагає там, чим може. Згадує різні історії. Я пам'ятаю одну історію, коли
Один військовий запропонував, давай поїмо якусь пісню, яку ми обоє знаємо. І я сказала, ну давайте гімн. А я, ну він такий, ну давай. Ми почали піти, а всі таки стали, руки на серце поклали і теж почали відпівати. Дівчинка каже, приклад у волонтерстві для неї – мама. Почалися анексія Крима. Ми саме з Крима. Для нас це дуже болюче питання. Почали виходити ті хлопці, яких я ще по Криму знала, от, сюди на материкову Україну. Не було навіть думки, чи допомагати, чи ні. Мама підтримує доньку та допомагає у всьому. Ставлюся до цього дуже добре. Хтось в сім'ях бачить в дитині спортсмена, а ця душевна дитина, вона до добра дуже тягнеться. Коли починали от 6 років вона малювати, то ніхто ж не думав, що це війде в 5 рік. І ніхто не знає, коли це закінчиться, да? На жаль. То сьогодні це вже затягнулося, а далі вона сама вже каже, мама, а як я виросту, в мене будуть діти, і вони мене запитають. Ти ж була вже доросла, а що ти робила? І вона говорить, я знаю, що я змогу це з впевненістю відповісти, що я була на допомозі. У майбутньому Ліда мріє стати журналістом або режисером. Не збирається зупинятись і у волонтерській діяльності. Мріє, аби скоріше закінчилась війна. І хоче розповідати про свою діяльність. Я хочу їм розказати про моє волонтерство, щоб вони знали, що я не просто Ліда, а мишка. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники розповіли вихованцям дитячого садка номер 118 «Соколятко», як діяти, якщо побачили підозрілий предмет. Влаштували інформаційну програму «Бережно, вибухонебезпечний предмет». Захід влаштував в ігровій формі. Дітлахи змагалися на швидкість, переносили іграшковий посуд з плити на стіл. Рятувальниця розповіла дітям про небезпеку під час використання святкової піротехніки. Дітям розповіли про спецформу рятувальників. Деякі зразки одягу діти приміряли на себе. Така каска весить до 3 кілограмів, щоб голова непонятно, да, не пострадала. От, ось тільки зараз і от таку ми одіні. Ну, це ще не все снаряження. Отак ростик, бачите, показують, як іщуть взривоопасні предмети. Дітлахам розповіли та показали, як виглядають предмети, що можуть вибухнути. Передавай діткам всім, хто діда. Передавай, Ліночка. Передавай далі. Андрюшка, сьогодні не вирішить. Завершили зустріч відео з пісочною анімацією. Дітям розповіли про взривонебезпечні предмети, провели цікаві ігри. Діти у захваті. Ми раді вас чекати у гості знову. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.